Свято романтики, кохання та ніжності. Співробітники служби порятунку привітали дніпрян з Днем Святого Валентина. Надзвичайники вирішили внести свої традиції. Вони закликали містян постійно турбуватися про безпеку своїх близьких. Рятувальники запитували у перехожих номери екстрених служб. Також те, як вони піклуються про спокій своїх рідних і яким правилам навчають дітей. Людей запитували про дії в ті чи іншій ситуації, особливо якщо доведеться рятувати коханих. За усі відповіді жінкам та чоловікам давали солодкі подарунки з профілактичним натяком «Любов – це безпека». Який телефон служби порятунку? Ну, хто перша відповість та отримує пряник. Служба порятунку закликає – бережіть своє життя, для когось ви цілий всесвіт, а безпека – це запорука щасливого буття.